Четвер для хмельничан буде холодний та вітряний – 8 метрів за секунду. Температура також не тішить – до 4 градусів тепла. Прогнозуємо невеликі дощі, нічні години подекуди з мокрим снігом, вітер східний 3-8 метрів за секунду, температура повітря в нічні години, це по області від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, в денні години 2-7 градусів тепла. П'ятницю та суботу погодою керуватиме поле підвищеного тиску. Це означає, що ані дощу, ані мокрого снігу не передбачається. 15 березня прогнозують плюс 7, а от 16-го трохи більше – плюс 10. Істотних опадів не прогнозуємо. Температура повітря в нічні години суттєво не зміниться. В денні години підвищуватиметься поступово та 16 березня становитиме 6-11 градусів тепла. Та в неділю мокра погода знову повернеться в місто та область. Температура повітря – до плюс 8, а вночі – до 3 градусів з позначкою плюс. А от початок нового тижня, а саме понеділок 18 березня, для хмельничан та жителів області буде сухий. Внаслідок активізації атмосферних фронтів випадатимуть невеликі та помірні дощі. Температура повітря в нічні години дещо підвищиться, в денні години температура повітря коливатиметься в тих же межах. За словами синоптиків, березень ще потішить хмельничан теплою погодою, та чередуватись вона буде із дощами. Тож багато вітаміну Д у цьому місяці чекати не варто.